кінці року час ніби стискається і прискорюється. Тому ще більше новин пропонує вам творча команда «Сфера ТВ Луцьк». Вітаю вас! В студії для вас працює Ірина Муза. Фурделило не на жарт. Впродовж 2 днів Волинь просто таки засипає снігом. Потужні опади на дорогах спричинили величезні незручності. Та ж, звісно, нарікання з боку водіїв на комунальні служби. Чи виправдані скарги та як наслідки негоди прибирають не лише в Луцьку, а й в сусідньому Рівному, розповімо у наступному сюжеті. Ще від учора луцькими вулицями ні проїхати, ані пройти. Величезні кучугури створюють прикрі незручності як водіям, так і пішоходам. А поки люди борсаються у горах снігу, тим часом головний комунальник міста розповідає, що Луцьк від снігу прибирають ледь не полчища техніки. 6 автомобілів працює в постійному режимі на дорогах. Це ті, що з відвалами і посипальні машини. Одна з відвалом працює, в середньому 12 машин працює по тротуарах. Які тротуари чистить вищезгадана техніка, залишається загадкою. Адже проїхавшись містом, ми побачили зовсім іншу картину. На це Юрій Крась вражає констатацією очевидного факту. Снігу дійсно випало багато, можливо, там хтось багато нарікань, однак неможливо прибрати все й одразу. Те, що від нас залежить, якби те, що ми можемо зробити, ми робимо. Вочевидь, так само, що можуть, те і роблять обласні комунальники, бо траса теж вся засніжена. А ось, до прикладу, на території Запорізької ОТГ у селі Всеволодівка розчищати замети взявся місцевий бізнесмен Олег Дмитрук. Від підприємства була дана вказівка чистити територію, і трактори, і людський ресурс теж, так би мовити, давався на чистку території. За цим, відповідно, Дмитрук Олег, от керівник цього всього. Ну, відповідно, чистилося як зранку, так і на вечір. Бо так, якби самітіль або ще щось, то вже, відповідно, приймаються міри. От. Ну, з території техніка виділялася і виділяється, це я знаю. Якби навколишні села не розчистила техніка підприємця Дмитрука, то навряд чи звідси впродовж 2 днів хтось вибрався. І це при тому, що зовсім нещодавно Запорізька сільрада придбала дорогезну техніку для громади. Щоправда, не снігоприбиральну, а для вивозу сміття. А це сусіднє з нами Рівне. Ось так тут борються з негодою. Попри дводенну заметіль, дороги тут чисті та регулярно посипані піщано-соляною сумішю. Тож, як потрібно господарювати та реагувати на неочікувані погодні сюрпризи, нашим керівникам, певно таки, варто у сусідів повчитися. Вікторія Яценяк, Ангеліна Гущина та Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. У Луцьку будуть підвищувати професійну компетенцію сільських мешканців. Волинський обласний центр зайнятості презентував новий агропроект «Територія майстерності». Як саме планують розвивати конкурентоздатність селян на ринку праці, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Волинський обласний центр зайнятості взявся за чергове надважливе завдання – розвиток аграрної галузі та підвищення професійної компетенції селян. Подібний напрямок користується попитом, і це дійсно є потрібно для Волині, для жителів сільської місцевості. І ми сьогодні презентуємо агропроєкт «Територія майстерності» на продовження дійсно класного агропроєкту «Зимова агрошкола» з новими елементами, з новими підходами. На думку директора Центру зайнятості Романа Романюка, побудова кар'єри в агросекторі є дуже перспективною. Відповідно, і сільські господарства мають ефективно розвиватися. І працівники мають бути професіоналами своєї справи. Тому, продовжує Роман Романюк, було вирішено допомогти мешканцям області, реалізовуючи наступні завдання. Підвищення професійної компетенції сільських жителів, сприяння розвитку підприємництва в аграрному секторі, професійна орієнтація учнівської молоді – на здобуття актуальних на аграрному ринку праці професій та спеціальностей, підвищення ефективності ведення особистого селянського господарства. Також, за словами Романа Романюка, має розвиватися мережа так званих менторів, тобто досвідчених людей в певному сільськогосподарському напрямку. Вони ділитимуться своїми знаннями та навиками. Згодом планують створити і базу кейсів щодо ефективного працевлаштування та розвитку бізнесу, де кожен зможе на конкретному прикладі побачити результати проекту. До слова, тематичними напрямками даного проекту є ягідництво, садівництво, переробка та збут, кооперація, агротуризм та інше. Здійснення будь-якого задуму неможливе без допомоги. Реалізувати проект «Територія майстерності» допомагає низка партнерів. Одного з них Роман Романюк вважає головним. Безумовно, головним партнером нашим є департамент агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації, який, ну, як ніхто, безпосередньо опікується агросектором Волині, знає, вміє і розуміє.
Речниця департаменту агропромислового розвитку ОДА, яка теж завітала на захід, висловила свою думку щодо агропроекту. Новий проєкт, я вважаю, що буде більш цікавий, тому що він буде круглорічним. І для того, щоб щось нове запровадити, і кажуть, ліпше один раз побачити, ніж 100 разів почути. Бо саме навчання, якщо говорити так, сидіти в кабінеті і розказувати, скажімо, як можуть добре вирощувати малину, чи, скажімо, щось інше, воно не принесе користі, тому що дуже добре, коли, скажімо, дати якісь базові знання новітні, а потім це бачити на практиці. Проект має допомогти мешканцям сіл реалізувати себе у аграрній сфері, а комусь, можливо, стати успішним бізнесменом. Сподіваємось, таких буде багато. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. 58 мільйонів євро на реформування. Євросоюз активно береться за покращення якості та привабливості української професійно-технічної освіти. Цими днями український уряд та ЄС підписали угоду про фінансування реформи цієї галузі. Та в Луцькому вищому професійному училищі вважають, що сидіти роками склавши руки в очікуванні покращень і європейських грошей немає часу. Відтак у цьому напрямку активно працюють самотужки. Далі про зміни у закладі від наших журналістів. Оптимізувати мережу, модернізувати інфраструктуру професійно-технічної освіти та підвищити ефективність реформи у цій галузі в цілому, запровадивши захід під назвою «EU4 Skills» – кращі навички для сучасної України. Так активно намагається посприяти Україні Євросоюз. На Волині є навчальний заклад, який протягом багатьох років і донедавна, так би мовити, занепадав. Мова йде про Луцьке ВПУ. З 1966 року для волинських школярів-випускників, що прагнули озброїтись різними спеціальними знаннями, свої двері відчинило Вище професійне училище. Тут підготували десятки тисяч фахівців, які освоїли найрізноманітніші професії. Час ішов, а разом з ним змінювались підходи до навчання. Не оновлювалась, на жаль, лише технічна база. Аварійні приміщення, обдерті стіни, старі вікна, совкові ремонти – все це руками, так би мовити, просило оновлення. За цю непросту роботу у 2015 році насмілився взятися нинішній директор ВПУ Володимир Романюк. Я ніколи не думав, що мені доведеться училище в прямому розумінні слова рятувати від фізичного зносу. Абсолютно всі стіни в корпусі виробничих майстерень обвалювалися від потоків талих вод і дощових вод. Тому перше, що за що ми взялися, це за виготовлення проєктної документації і облаштування шатрової криші. Ця криша була зроблена вже в тому ж самому році, перший рік моєї роботи, до нового року вона вже була готова. Та це був лише маленький початок величезного обсягу робіт. Заміна вікон, підлоги, ремонту спортзалу та багато іншого. Ще 3 роки тому обсяг надходжень до спеціального фонду училища складав близько 400 тисяч гривень. Та завдяки наполегливій праці директора та колективу, нині він виріс втричі і становить 1,5 мільйона. Дуже знаковою подією стало те, розповідає Володимир Романюк, що училище стало учасником німецького проекту «Партнерство у сфері профтехосвіти». Ми виїхали, жили в Німеччину, знайомилися із дуальною формою навчання в Німеччині, і багато чого побаченого там перенесли сюди, і намагаємося зробити і до сьогоднішнього дня. За рахунок участі у цьому німецькому проєкті ми зуміли значно оновити нашу матеріальну базу. Німці презентували нам у вигляді благодійної допомоги комп'ютерний клас вартістю майже у 13 тисяч євро. Навчальні верстати вартістю у 5 тисяч євро, а також величезний перелік інструментів, які були просто необхідні для верстатників широкого профілю. До слова, ВПУ бере участь у німецько-українському проєкті саме з вищозгаданої спеціальності. За гарною матеріальною базою та якісним навчанням не забарились і здобутки. Та мають їх лише ті, кажуть викладачі навчального закладу, хто справді хоче вчитись. Можемо похвалитися тим, що наші учні є постійними учасниками усіх конкурсів, які оголошує управління освіти, навчально-методичний центр, і можемо сказати, що досить непогані результати. Тепер учнів таких менше, доводиться дійсно вишукувати ті таланти, з ними постійно працювати, і, ну, як бачимо, все ж таки результати є цієї роботи. Завдячуємо в першу чергу дирекції, тому що вони знають, що отримують премії за те, що займуть якесь призове місце. Вони, ну, їм цікаво, якщо їх зацікавити, навіть те, що отримують грамоту, це вже для них є стимул. Щоправда, вдосконалюються та підвищують свою майстерність ВПУ не лише студенти, а й викладачі. В листопаді місяці
Був конкурс професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання по професії кондитер. Ну і я можу сказати, що я зайняла перше місце в області. Да, ми готували дуже цікаві кондитерські страви, десерти. Тому ми також творимо разом з дітьми. Ми їх навчаємо, вони нас навчають. До слова, у Луцькому вищому професійному училищі віднедавна готують спеціалістів за ще одним абсолютно новим фахом – електрозварювальник ручного зварювання. Саме цей напрямок навчання також неабияк готові підтримувати закордонні партнери. Тож можна сказати, що тісна міжнародна співпраця ВПУ лише набирає обертів. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Підприємці і влада – вічне протистояння. Приватні інтереси одних часто не можуть існувати в симбіозі з баченням інших. Чи вдається ефективно співпрацювати з сільським головам і з місцевим бізнесом, власне, з платниками податків? Наша знімальна група дізнавалась в Підгайцях. Підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк вже майже 11 років стоїть на чолі громади. Раніше й сам займався підприємницькою діяльністю, тому досвіду має цілу скриню. На запитання, чи вдається ефективно співпрацювати із місцевим бізнесом, відповідає з посмішкою. У мене дуже хороша співпраця з усіма підприємцями. Тому що для того, щоб люди сюди заходили, треба, щоб в них був хороший, як кажуть, клімат, мікроклімат, як я кажу, економічний. Тому що якщо треба якісь провести по сесії якісь рішення, ну, дозволи, любе питання, яке вони потребують, воно вирішується зразу, без ніяких проволочок. Юрій Михайлович розповідає, що з підприємцями потрібно не сваритися, а шукати спільну мову, адже компроміси та співпраця сприяють наповненню місцевої скарбниці. Відтак більше коштів можна витратити на потреби мешканців села. До прикладу, Юрій Семенюк приводить компанію «Модерн Експо», яка розташована на території Підгаєць. Юрій Михайлович зазначає, що дане виробництво буде основним платником податків і для майбутньої підгайцівської ОТГ. Нині ж усі прохання працівників компанії намагаються вирішувати оперативно. Любе їхнє прохання вирішувалося, як то кажуть, вчора. Було таке, що ми під них спеціальну сесії проводили тільки для того, щоб, значить, їм було комфортно працювати. Одним із яскравих практичних прикладів участі бізнесу у розвитку інфраструктури громади голова називає таку ініціативу забудовників. Зараз ми на Струмовці декілька забудовників, вони об'єдналися, особливо Андрій Розумовський. От, і в нас вже є проєкт, будемо робити каналізацію по Струмовці. І, ну, я думаю, що ми не тільки підключимо ті будинки перспективи, я думаю, що ми будемо пробувати підключати і будинки, які, ну, старожилі. Дійти консенсусу із місцевим бізнесом буває непросто, та все ж можливо. Як бачимо на прикладі підгайцівського сільського голови, головне – вміння домовлятися та йти на корисні для громади компроміси. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Тваринам бракує місця. Директор Луцького зоопарку клопоче про розширення території. Мовляв, популярність серед відвідувачів зростає, а збудувати для гостей нові привабливі локації просто ніде. Та й певних тварин треба переселяти. Чи зголосилися луцькі владці на пропозицію Людмили Денисенко, дивіться далі. Мешканцям Луцького зоопарку стає тісно. Із проханням погодити програму розвитку комунального підприємства на 2019 рік звернулися до членів виконавчого комітету Луцької міської ради директор закладу Людмила Денисенко. За її словами, зоопарк є другим у рейтингу найчастіше відвідуваних місць у Луцьку після замку Любарта. Відтак, треба сприяти розвитку звіринця, аби його вихованцям краще жилося і людям хотілося їх відвідувати. У госта стоїть питання все-таки розширення території зоопарку, тому що існуючі 4 гектари, вони вже затісні для, ну, майбутнього розвитку. І так, як показали вже останні роки, що найцікавіше мешканцям Луцька, туристам, це коли приїжджають нові тварини до зоопарку. Ми, до речі, завітали у Луцький зоопарк. У зимовий період, звісно ж, більшість тварин ховаються у вольєри або ж сплять. Проте основну картину видно. Територію дійсно треба розширити, адже експозиції розташовуються практично одна на одній. Деяким тваринам треба просто більше простору для повноцінного функціонування. Тим паче вирішення цієї проблеми матиме ряд позитивних наслідків. Якщо ця проблема буде вирішена, будуть нові цікаві експозиції, можна буде брати далі участь у нових міжнародних проєктах і грантах. Виконкомівці проєкт розвитку зоопарку на 2019 рік одностайно підтримали. До слова, сьогоднішнє засідання виконавчого комітету минуло дуже оперативно. Практично всі питання порядку денного були розглянуті без доповідей. Можливо, тому, що дане засідання було останнім у 2018 році. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк», «Конкурент» та «Волинська правда». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Доробити справи, все встигнути, підготуватись до свят – так багато завдань і клопотів плануємо собі на ці дні. Не забуваймо при цьому радіти життю і посміхатись найближчим. До зустрічі!